Привіт усім, мене звати Юра Рихлик, а це Владислав Матяш. І сьогодні ми презентуємо вам Honda Civic зразка 2021 року. У 1972 році у лінійці компанії Honda з'явилась модель Civic, яка стала справжнім каталізатором успіху для усього бренду. І сміливо можна сказати, саме завдяки Civic зараз ми знаємо про Honda. Під час нафтової кризи 70-х компактний, економічний та дуже надійний Civic став культовим в Америці. Але не лише тільки завдяки своїй вдалій конструкції він набув такого статусу. З того часу японський малюк постійно зростав і вдосконалювався. За 49 років випущено вже 10 поколінь. Тобто кожні 5 років світ бачить нове покоління Honda Civic. І зараз перед вами вже 10-те покоління Honda Civic, але з оновленнями 2021 року. Одним із акцентів у дизайні нового Civic є його преміальний розмір та пропорції. Профіль, який підкреслений плечовою лінією, проходить від фар через крила над ручками дверей і аж до сі-подібних задніх ліхтарів. І, як на мене, саме задні ліхтарі взагалі є ключовим елементом дизайну нового Civic, адже згадана тобою плечова лінія проходить через весь кузов прямісінько до них. І взагалі за лінією даху, за тим, як вона плавно йде до корми автомобіля, я б сказав, що це навіть не седан, а фастбек. У ході оновлення Civic отримав модифіковану решітку радіатора, так би мовити, чисті поверхні навколо протитуманних фар і нові денні ходові вогні. І від того передня частина Civic стала виглядати більш лаконічно та більш стримано. Ну і взагалі насуплені брови, які переходять до фальш-радіаторної решітки, додають моделі серйозності. Дуже цікаво, що східний японський дизайн стає все більш мінімалістичний, тоді як європейці постійно заграють із маленькими дрібницями, а треба робити чистий дизайн, такий як у Civic. Оновлений Honda Civic з'явився на початку 2021 року, і всі авто також виробництва 2021 року. Чотиридверний седан Honda Civic чітко націлений на тих, хто не женеться за дешевизною, а має свої чіткі вимоги до автомобіля. Це, по-перше, практичність, по-друге, перевірена якість, технологічність та задоволення від керування. І взагалі у сегменті C-плюс седанів в Україні йде справжня боротьба. Тут є і Шкода Октавія, і Тойота Королла, і Opel Astra, і Ford Focus, і Hyundai Elantra. Ну, якщо брати по якості, надійності і драйверських емоціях, то я бачу основним конкурентом, власне, Mazda 3. Десяте покоління Honda Civic збудовано на глобальній платформі, що має назву Honda Compact Global Platform. І, до речі, на ній також побудовано кросовер Honda CR-V. Давайте повернемось все-таки до моделі Civic, адже тут дуже багато присвячено аеродинаміці. Щоб ви зрозуміли, весь двигун і навіть все дно вкрито пластиковим захистом для того, щоб, власне, покращити аеродинаміку. Тут і навіть глушник має аеродинамічну форму, і над арками є спеціальні отвори для того, щоб зменшити опір повітря навколо шин. Автомобілі Honda завжди славилися міцністю свого кузова. Як це досягається? Так, наприклад, тут менший крок точок зварювання. У найбільш навантажених місцях кузова точки зварювання йдуть не через 40-45 мм, як зазвичай, а через кожні 20. В Україні 10-те покоління Honda Civic пропонується виключно із кузовом седан. Із єдиним двигуном. Це 1,6 літра бензиновий двигун на 125 кінських сил. І цей двигун оснащено технологією, яка свого часу була проривом у моторобудуванні. І наразі є візитівкою майже усіх двигунів Honda. Називається вона VTEC. І саме завдяки цій технології крутний момент на низьких обертах покращується, а потужність на високих обертах. При цьому залишається абсолютно адекватна витрата пального. Новий варіатор, що використовується у Civic, став результатом дворічної роботи інженерів у R&D-центрі у Франкфурті.
І дослідження включали в себе безліч сценаріїв водіння у місті, поза містом, по автобану та інші. Власне, новий варіатор забезпечує просто миттєву передачу крутного моменту і за своїми характеристиками більше нагадує роботизовані коробки із подвійним щепленням. CVT дарує відчуття багатоступінчатого перемикання і вміє імітувати 7 окремих передач. Ну, а якщо і цього мало, є підкермові пелюстки, які допомагають вам взяти більше на себе як водієві, як в автоматичному, так і у ручному режимах. Низький центр ваги та низька посадка водія завжди були візитівкою Civic. І взагалі він сприймається як спортивний седан. Це, до речі, підкреслює гострота кермового управління, адже від опору до опору тут всього-навсього 2,2 оберти. І в цілому смаки прихильників Civic в Україні сформувались так, що вони дали зрозуміти, у бідних комплектаціях Civic їм не цікавий. Саме тому в Україні продається лише комплектація Elegance. Civic Elegance – салон з тканини. А кермо та важіль перемикання передач оздоблені шкірою. Стояночне гальмо оснащено електроприводом з функцією Brake Hold. Тут також є триступеневий підігрів передніх сидінь. І є також люк у даху, який для Civic є стандартним, на відміну від інших однокласників. Автомобіль обладнано датчиком дощу та світла і протитуманними фарами. Денні ходові вогні, задні габарити і стоп-сигнали є світлодіодними. І у Civic 16-дюймові легкосплавні диски. Це розумний баланс між спортивною стійкістю у поворотах і плавністю ходу. Особливо це цінуєш, коли бачиш весняні дірки у асфальті. Головним оновленням інтер'єру можна вважати ось цю мультимедійну систему, яка отримала нове оформлення в неї екран у 8 дюймів, а також її легко можна інтегрувати зі своїм смартфоном за допомогою застосунків Android Auto та Apple CarPlay і прослуховувати улюблену музику, а також використовувати телефонні мапи. Оновилась також і панель приладів, яка стала повністю електронною. І на 7-дюймовому екрані прямісінько перед водієм виводиться уся необхідна інформація. Зауважу також, що Honda Civic 10-го покоління за своєю довжиною, а вона складає 4,6 метра, вже майже наздогнала Honda Accord 7-го покоління. А якщо порівняти їх колісну базу, то Civic навіть перегнав Accord. І дійсно, завдяки великій колісній базі у 2,7 метри, місця тут дуже багато. Багато простору для ваших ніг і багато комфорту завдяки кращій шумоізоляції. У нас спеціальне тришарове шумопоглинаюче вітрове скло і додаткові шари звукоізоляції у перегородці моторного відсіку, колісних арках і підлозі автомобіля. І при тому позаду є величезний багажник у 519 літрів. Дует двигуна 1.6 та варіатора забезпечує моделі доволі пристойні показники економічності. Так, наприклад, у місті автомобіль споживає 8,7 літрів на 100 км шляху, а поза містом взагалі 4,9 літри. Вартість Honda Civic в Україні стартує з позначки 719 тисяч гривень, а гарантія – це 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу. У найбільш відомому рейтингу з безпеки легкових авто Euro NCAP Honda Civic зробила 5 зірок. Адже тут є 6 подушок безпеки, система розподілу гальмівного зусилля, система курсової стійкості і контроль тиску у шинах. І крім того, при екстреному гальмуванні Civic самостійно вмикає аварійку. Отже, Honda Civic зразка 2021 року – це перевірений роками рецепт. Тут вдало поєднується динаміка, задоволення від кермування і практичність. Так, зі зміною поколінь Honda Civic істотно зросла, але не втратила свого запального характеру. Дякую, що були з нами. І до нових зустрічей.